Понад 20 років викладала російську мову та літературу вчителька школи номер 69 Ліна Ільченко. Цього ж навчального року перекваліфікувалася на вчителя зарубіжної літератури. Після закінчення інституту тільки ввели цей предмет «Зарубіжна література». Я 4,5 роки викладала вже зарубіжну літературу українською мовою. І в цьому році знову повернулася до зарубіжної літератури. У минулому році я пройшла 3 курсів. Одні курси по 5 класах «Нова українська школа НУШ» і 2 курсів по зарубіжній літературі. В цьому році ми свій навчальний план, як один із розділів освітньої програми, прийняли вже за додатком номер 10 типового навчального плану, затвердженого наказом МОНу, номер 405 від 2018 року. І саме в цьому плані російська мова виключена, вилучена звідти як предмет, і інтегрований курс література теж вилучений, а введено курс «Зарубіжна література». В зарубіжній літературі тепер у нас вилучені російські письменники, і вони замінені на майстрів слова, на письменників світової літератури. Підручники з російської мови та літератури у навчальному закладі вилучили з відкритого доступу. З бібліотеки перемістили до сховища у підвал. Все буде згідно актів, буде списано і знищено. А взагалі викладання у вас останні роки було українською? Українською мовою, так. Да. Українською мовою. У нас тільки ось 20%, оскільки нас вивчали ці предмети, вони велися російською мовою, а зараз взагалі всі українською мовою. А як батьки відреагували на те, що от вже не буде ні мови, ні літератури? Ви знаєте, ми навіть проводили такий моніторинг серед учнів 5 класів, які тепер переходять у нас до НУШ, згідно вибору іноземних мов. І у нас із 96 опитуваних батьків тільки 6 написали, що вони там бажають ще, може, вивчати, а 90 вибрали другу мову – німецьку. У вчительки цієї ж школи Олександри Шевченко тут навчаються 2 доньки – 11 та 13 років. У них російська була серед інших предметів з початкової школи. Новації вітають. Такого, знаєте, протесту в душі це не викликало. Загалом у школі навчаються 943 учня. З них 5 дітей проживають на тимчасово окупованій території Херсонської та Запорізької областей. Уроки для всіх дітей викладаються дистанційно. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.